Дивіться у фактах. Знову смерть на фронті. Через обстріли загинув український воїн. Ворог здійснив 11 атак. Сьогодні вкотре згадуємо кіборгів. Саме цього дня не витримав бетон. Терористи підірвали перекриття Донецького литовища. Протести в Москві. Росіяни виступають проти путінської конституційної реформи. Планували витратити 6 мільйонів гривень, запустити за півроку, але не сталося на Миколаївщині. Третій рік не можуть добудувати баси. Моє вітання на СТВ. Перші новини понеділка. І знову трагічні новини з фронту. Там загинув український воїн. Росія не виконує нормандських угод про повне припинення вогню. Її бойовики 11 разів обстріляли наші позиції. Усю інформацію на цей ранок нам розкаже Тетяна Наконечна. Доброго ранку, Петре. Неспокійно минули вихідні на фронті. Ситуація тут загострилася. Окупанти збільшили як кількість, так і потужність своїх атак у неділю на Водохреще. Російські найманці вбили нашого військового. На війні немає ні свят, ні вихідних, як бачите. Ворог гатив із артилерійських систем та великокаліберних мінометів, які заборонені мінськими домовленостями. Понад три десятки 120-х мін окупанти випустили по оборонцях Оріхового. 8 важких снарядів впало біля Новотошківського. Ще запекліші бої тривали у суботу. 18 січня загарбники вбили нашого воїна і ще 10 поранили. Загиблий – це старший солдат 72-ї бригади чорних запорожців Валерій Закусило. Вдома на нього чекала дружина та двоє доньок. Такі невтішні новини із передової в мене на цю мить, а ми вирушаємо на Луганщину. Там від ворожих обстрілів здригався хутір Вільний, як військові та цивільні. Це пережили, я розповім вже у наступних випусках фактів. Петре. З нами була Тетяна Наконечна. Дякуємо. Сьогодні знову згадуємо кіборгів, які до останнього боронили Донецьке литовище. Саме цього дня російські бойовики підірвали перекриття аеропорту. Тоді загинули багато наших воїнів. Сама ж оборона тривала 242 дні. 3 травня 2014 до 22 січня 2015. Поранення, полони, втрати та зниклі безвісти. Найзапекліші бої за Донецьке литовище розпочалися на початку січня 2015 року. Тоді, аби просунутися вглиб країни, бойовики йшли на будь-що. Використовували гради і танки. Без перестанку гатили по литовищу, аби стерти його з лиця землі. 13 січня окупанти знищили диспетчерську вежу. 20-го висадили у повітря перекриття нового терміналу. Лише за першу частину січня, за офіційними даними, загинуло 59 військових, а за увесь час боїв сотні бійців, ще півтисячі наших захисників зазнали поранень. Це був їхній останній рейс. Тіла 11 загиблих в небі над Тегераном українців доправили на батьківщину. Напередодні їх зустрічали рідні, колеги та вище керівництво країни зі сльозами та на колінах, як героїв. Про церемонію прощання з екіпажем та пасажирами трагічного рейсу Костянтин Мельников. Об 11-й годині ранку на українську землю приземлився літак із тілами тих, хто так і не потрапив додому 8 січня. Дві ракети, які поцілили у Боїнг 737 авіакомпанії МАО, позбавили життя одразу 176 людей. З них 9 – членів екіпажу та двоє пасажирів – українці. На батьківщині їх зустрічають як героїв. Зі злітно-посадкової смуги 11 трун везуть до термінала Б, що вже давно не працює. Тут на них уже чекають тисячі людей. На годину перекривають частину траси на Бориспіль. Водії, які пропускають кортеж, зупиняються на узбіччі. Уже на під'їзді чергує почесна варта. Серед тих, хто прийшов попрощатися із загиблими, понад 2000 працівників авіакомпанії МАО. Одна із них – Ірина. Жінка працює бортпровідником, і більшість із тих, хто так і не повернувся на батьківщину 8 січня, знала особисто. Вона й сама могла бути на тому борту, якби не декретна відпустка. Могла бути, аби я не була зараз в декреті. Теж могла бути, я 8 років пролітала.
Знала всіх, крім двох, які працювали по півроку, новеньких я не знала. Про колег присутні відгукуються, як про професіоналів високого класу. Тож інформації, яка з'явилась на початках, що це могла бути помилка пілота, з перших хвилин не повірили. Тепер усі чекають на чесне розслідування трагедії та справедливе покарання для її винуватців. Я думаю, що її взагалі не можна було уникнути. Якщо б там рані хтось сидів за тою пусковою ракетною установкою, хтось, може, розумніший, може, їм можна було б уникнути. Трагедія рейсу PS-752 привернула увагу людей до телеекранів по всьому світу. Пасажири інших авіакомпаній в аеропортах інших країн того дня з острахом підіймались на борти літаків. В той момент, коли я дізнався про це був ранок того числа, я вилітав з Єгипту якраз перед посадкою дізнався про це дуже тронуло. Не знаю чому, але це вперше в житті трагедія загального масштабу справила такий емоційний вплив на мене. Слідом за тілами загиблих українців, днями влада Ірану пообіцяла передати українській стороні і бортові самописці. Щоправда, коли це станеться, досі невідомо. Про це журналісти хотіли розпитати президента. Утім, Володимир Зеленський лише поклав квіти та до преси не підійшов. Тим часом, уже після прощальної церемонії, родичі загиблих мали змогу забрати тіла, аби вже сьогодні поховати їх у рідних містах. Костянтин Мельников, Максим Костенко, Факти ICTV. У мінських домовленостях немає пункту про надання автономії Донбасу, на якому наполягають росіяни. Про це в інтерв'ю австрійській газеті «Ді Прес» нагадав дотеперішній представник ОБСЄ на переговорах тристоронньої контактної групи Мартік Сайдік. У тексті угоди йдеться лише про децентралізацію. Тож, якщо українці не хочуть говорити про автономію, я можу це зрозуміти, сказав Сайдік. І зазначив, Україна згодна надати ОРДЛО особливий статус в рамках реформи децентралізації. Але тільки після того, як поверне контроль над цією територією Донецької та Луганської областей. Всесвітній економічний форум почне роботу завтра в Давосі. Втім, церемонія відкриття відбудеться вже сьогодні ввечері. З промовами виступлять засновник форуму Клаус Шваб та президентка Єврокомісії Урсула фон Ляєн. Нинішні зібрання провідних політиків, бізнесменів та моральних авторитетів світу – ювілейне. 50-те. Цього року воно присвячене проблемам клімату. Президент України Володимир Зеленський планує відвідати Давос і провести там 22 січня засідання Національної інвестиційної ради. Як і кожного разу в рамках Давоського форуму фонд Віктора Пінчука проведе український сніданок. Нагадаю, на таких ланчах поважні гості обговорюють перспективи розвитку України. Протести проти пропонованої Путіним конституційної реформи пройшов напередодні в Москві. Їх влаштували в рамках щорічного маршу пам'яті журналістки «Нової газети» Анастасії Бабурової та адвоката Станіслава Маркєлова, вбитих неонацистами 11 років тому. Участь в акції взяли до 1500 людей. Нагадаю, минулого тижня під час виступу з посланням до федеральних зборів господар Кремля анонсував конституційну реформу, які дадуть йому змогу зберегти владу попри те, що на наступних президентських виборах за законом він вже не зможе балотуватися. Серед змін, які обіцяють винести на референдум, посилення ролі Державної ради, парламенту та губернаторів, верховенство Конституції Росії над міжнародними законами та нові вимоги до кандидатів у президент. Планували витратити 6 мільйонів гривень і запустити його за півроку, але не сталося. На Миколаївщині третій рік будують басейн і терміни здачі постійно переносять. Водночас вартість будівництва вже зросла в 10-ро до 73 мільйонів гривень. Місцева влада нарікає на несумлінного підрядника. Правоохоронці ж розслідують ймовірну змову чиновників і будівельників у завищенні ціни, розкраданні бюджетних грошей. Траншеї, будівельні матеріали і сміття, а на дні басейну можна влаштовувати ковзанку. Це все, що зробили у Баштанці за 2 роки будівництва. А ще витрати зросли в 10-ро. Жителі і спортсмени розчаровані. Містечко – батьківщина чемпіона світу з батерфляю Семена Бойченка. Тож ідея була слушною. Але збудувати басейн за півроку, як планували, не вийшло. Ми почали змагання робити на річці, на в інших містах, в Миколаєві, проводили змагання свої по пам'яті Бойченку, а потім вирішили для відпочинку, для оздоровлення, для підготовки спортсменів, це дуже нам потрібний цей басейн. Не один рік вже його будують. Затягнулося, звісно, трошки. Можна було швидше трошки. Басейн потрібен. Діти будуть займатися, сама буду ходити плавати. Нині на об'єкті тихо. Чергова бригада будівельників покинула роботу, бо підрядник їм не заплатив. Поскольку зарплати не платят, одні бригади уехали, вторые пришли, доделывают после тех. Я не знаю человека, который получил за все деньги.
Басейн можна було збудувати за рік, але фінансування було нерегулярним. Директор київської фірми-підрядника Павло Бабич відмовився спілкуватися перед камерою і пояснив ситуацію телефоном. Денег же не было эти всегда. Финансирование было только под конец каждого года, под конец 17-го, под конец 18-го, под конец 19-го, а когда уже к зиме дело идет. За два роки вартість будівництва зросла із 6 до 73 мільйонів гривень. Планували маленький басейн, а тепер їх три. Зводять готель і роблять недешевий благоустрій. Однак якість робіт викликає багато запитань. Басейн ми коли просто набрали його, і стінку було видавило, і тріщини пішли. Укладені труби були з нарушенням, там вони пропускали через пісок, ця вода уходила просто в підвал. Попри незадоволення, міська влада вже сплатила підрядникові 23 мільйони гривень. Подовжила з ним угоду до кінця цього року і видала авансом ще 13 мільйонів гривень. Правоохоронці розслідують імовірну змову міської влади і підрядника на додаткові роботи та завищення цін. Винного мають виявити будівельна і бухгалтерська експертизи. Є підстави вважати, що можливо було привласнення коштів під час будівництва цього об'єкту. Тепер чиновники погрожують розірвати угоду з несумлінним підрядником і знайти іншого. Але на завершення будівництва грошей все одно не вистачає. Необхідно 37 мільйонів гривень, а на рахунку тільки 7. Олена Горячева, Даніл Сліж, «Факти. ICTV». Дивіться далі. Одна людина загинула. Скасовано 150 авіарейсів в Іспанію. Накрив шторм Глорія. Поневіряються чужими сценами, але мріють повернутися на рідну. Обласний театр у Черкасах вже 5 років не можуть відремонтувати. І льодовий фестиваль у Татрах. Сотні майстрів з усього світу створили у горах казкове крижане королівство. Потужний шторм Глорія порушив життя іспанської провінції Аліканте. Він приніс із собою вітер, зливи та снігопад. На узбережжі 7-метрові хвилі. Через негоду вже загинула одна людина. В аеропорту столиці провінції скасували 150 рейсів. Покращення ситуації в терміналах чекають кілька тисяч людей. Наступні на шляху Глорії – Валенсія та Ібіца. Та й на решту країни, за прогнозом синоптиків, найближчим часом чекають зниження температури та вітри. Стихійні лиха продовжують переслідувати Австралію. Центрально-західні райони та провінцію Новий Південний Уельс накрили піщані бурі. Регіон тривалий час потерпав від посухи. Минулого тижня там пройшли дощі. Однак вони виявилися недостатньо рясними, щоб перешкодити формування стіни з піску, яку нині підняв вітер. При цьому в розташованій поряд столиці країни Канбері пройшов неабиякий град. З неба падали шматки криги розміром із м'яч для гольфу. Вони пошкодили десятки машин, розтанувши, спричинили подекуди невеликі короткотривалі повені. Нагадаю, Австралія кілька місяців потерпала від чи не найбільших в історії лісових пожеж. Місцями вогонь і досі не вдається взяти під контроль. Потужні сніги накрили канадську провінцію Ньюфаундленд і Лабрадор. Висота снігових заметів місцями перевищує 76 сантиметрів. Опади супроводжував вітер швидкістю 130 кілометрів за годину. Багато важливих доріг регіону стали цілком непрохідними. В населених пунктах оголосили надзвичайний стан. Там працюють лише екстрені служби та медзаклади. На допомогу в ліквідації наслідків стихії відрядили вояків. Вони також задіяли 2 транспортні літаки та стільки ж гелікоптерів. Знову відрядили до зони лиха гелікоптери з рятувальниками. Також надаємо допомогу шпиталям. Всього до регіону будуть відправлені від 150 до 200 військовослужбовців. Трохи снігу з легким морозцем. Таку погоду прогнозують цього тижня в Україні. Температура повітря без особливих змін. Вночі до мінус 5 градусів, день до 3 тепла. У Києві похмуро близько нуля. Завтра прогнозують невеликий сніг. Через поривчастий вітер відчуватиметься набагато холодніше. Водіїв також попереджають про ранковий густий туман. У більшості областей видимість 200-500 метрів. Традиційним освяченням води і пірнанням у Дніпро завершили новорічно-різдвяні свята українці. Вчора святкували водохреще. Води Дніпра у столичному гідропарку у день хрещення Господнього святили і митрополит Київський всієї України Епіфаній, і почесний патріарх Філарет. Традиційні купання люди влаштовують, адже вірять, вода має цілющі властивості. Православна ж церква України заявила, омивання не призводить до духовного очищення і не звільняє від гріхів. Та охочих пірнати було чимало. Зазвичай спеціально готують ополонки, в них освячують воду. Втім, через аномально теплу зиму ополонок не було, але це не завадило українцям дотриматися традиції. Більшість раділи, що цьогоріч пірнати комфортно, адже на вулиці був 1 градус тепла.
Хороше відчуття, хороший, бодрий, з води виходиш, наче заново народився. Я за цей рік ні разу не хворіла. 3 роки із раком молочної залози бореться молода вінничанка Марина Кушнір. Страшну недугу у неї виявили під час першої вагітності. Так Марина з чоловіком втратила 2 діточок. Перша і успішна боротьба з раком тривала 8 місяців, але хвороба повернулась. Тепер уже лікарі виявили рідкісний, дуже агресивний вид раку, який піддається лише дороговартісному медикаментозному лікуванню. Майже рік вдавалося тримати хворобу під контролем, але останні обстеження показали, рак прогресує. Теперішні лікування дуже дороге та складне. На один цикл терапії треба 800 тисяч гривень. Відтак Марина Кушнір просить про допомогу. Банківські реквізити ви зараз бачите на екрані. Туристичний регіон Високі Татри у Словаччині популярний не лише гірськолижними трасами та термальними басейнами. Фестиваль Татри Ice Master вже не перший рік збирає тут тисячі туристів. На кілька днів гірський пік перетворюється на казкове королівство снігової королеви. Сюди з'їжджаються майстри з різних країн світу і на очах глядачів створюють крижані інсталяції. Чим дивували туристів різьбярі криги цього разу, бачила Оксана Буньківська. На 2 дні вершина гори Хребенок у Словаччині перетворюється на казкову країну льоду. Вже 8-й рік поспіль туристичний курорт «Старий Смоковець» запрошує гостей на неймовірне шоу. На висоті понад 2,5 кілометри, куди туристів довозить спеціальний фунікулер, різьбярі створюють крижані інсталяції. Хотів спробувати, як це. Працюю з деревом, каменем. Хотів зрозуміти, як це зробити щось з льоду. Якщо умієш працювати з іншими матеріалами, то і з криги зможеш. Тільки треба знати певні секрети. Це новинка для мене, а у світі дуже популярно. Цьогоріч у Татри Ice Master брали участь команди з 10 країн, серед яких Монголія та Японія. Було використано 50 тонн льоду. Найважче, кажуть творці, почати, тобто правильно повкладати шматки криги, бо кожна брила важить 125 кілограмів. Агнес з Латвії вже вдруге тут. Їй дуже подобаються гори, яких немає у неї вдома. Крім того, цікаво спробувати себе і за обмежений час створити свою інсталяцію. Мусимо вкластися у 8 годин, зробити композицію від нуля і до останнього штриха. На такі роботи потрібно більше часу, але будемо старатися по максимуму. Найважче – підняти, акуратно вкласти, а потім вже працювати легше, ніж із деревом. Тематика змагань «Врятуємо нашу планету». Вона нам як матір, а ми завдаємо їй багато прикрощів. Проблеми глобального потепління, катастроф, катаклізмів очами митців. Та хвиля, яка небезпечно нависає над містом, дуже вразила ця робота. А композиція японців захоплює технічність виконання. Та й взагалі все це дуже видовищно. Саме робота скульпторів із Уельсу стала переможницею. Хвиля цунамі, яка ось-ось поглине місто. Хлопці не новачки на цьому конкурсі. Можливо, саме це допомогло їм вибороти першість. Ми вже 5 років приїжджаємо сюди. Як ми могли пропустити? І тема важлива. Клімат змінюється. Катастрофи можуть знищити світ. 2-е місце виборола Чехія. А 2 досить екзотичні команди з Монголії та Японії стали 3-ми. Та найбільше сподобалися глядачам, які теж могли проголосувати. Ще однією цікавинкою фестивалю стала крижана копія Паризького собору Божої Матері. Її виконали митці з різних країн ще наприкінці листопада. Розміщена вона у спеціальному павільйоні. Хотіли побачити, як створюються такі скульптури. Але найбільше хотіли подивитися на крижаний Нотр-Дам. Бо нема цього собору вже в такому варіанті, а тут відтворили. Я дуже була вражена, отримала неймовірні емоції. Собором та 5 найкращими композиціями, які теж зберігатимуть у холодному павільйоні, туристи зможуть милуватися аж до кінця квітня. Інші скульптури простоять, поки дозволятиме погода. Зі Словаччини Оксана Буньківська, Факти, ICTV. Ще одна з церемоній, які називають репетиціями до вручення «Оскар», відбулася напередодні в Лос-Анджелесі. Там роздавали премії гільдії кіноакторів. Головний приз у номінації «Найкращий акторський склад» дістався фільмові південно-корейського режисера Пон Джун Хо «Паразити» про життя бідної родини в його країні. Раніше стрічка як найкращий фільм іноземною мовою отримала «Золотий глобус». Лауреаткою за найвдалішу жіночу роль стала Рене Зельвегер. Так, виконавиця головної партії у стрічці Джуді. Серед чоловіків переміг Хоакін Фенікс за успіх у «Джокері». За ролі другого плану нагороду достояли Бреда Піта та Лору Дерні, які зіграли у фільмах «Якось у Голлівуді» та «Шлюбна історія». Статуетку за внесок у кінематограф цього разу здобув Роберт Деніро.
Наступний випуск о 12:45. Не пропустіть. Усім хорошого початку дня.